Американська кіноакадемія оприлюднила шорт-ліст із 7 фільмів, 3 з яких потраплять у номінацію на Оскар за кращий грим та зачіски. Серед претендентів опинились Дедпул, Загін самогубців, Аве Цезар, людина на ім'я Уве, Помста від кутюр, Стартрек за межами Всесвіту і Флоренс Фостер Дженкінс. Крім того, Американська кіноакадемія повідомила, що за право потрапити в категорію «Кращий фільм» борються 336 повнометражних картин. Ну а далі про майбутні кіноновинки за участі Сальми Хайек та Сьюкі Уотерха. Давненько Сальму Хайек не було видно на великих екранах. Утім, від справ зірка не відходила. Наприклад, цього року долучилась до озвучки мультфільму «Повний розковбас», подарувавши голос Терезі Тако. Що стосується кінопроєктів, останній з них «Вересень у Ширазі» датується 2015-м. Колись Шираз був місцем, де люди, незалежно від національності і релігійних переконань, могли спокійно жити. Усе змінила ісламська революція в Ірані. Безліч людей стали жертвами кривавого режиму. Єврейського бізнесмена, звинувативши у шпигунстві, піддали жахливим тортурам. Так само загроза нависла і над його сім'єю. Їм нічого не лишалося, як втекти з країни і попросити політичного притулку у Сполучених Штатах. Ось тільки зробити це було дуже складно. У скрутне становище потрапили і кінотворці після прем'єри картини, критики були вкрай невдоволені. Утім, у Сальми є шанс реабілітуватися. На наступний рік у неї заплановані цілих 3 стрічки. Одна з них – як бути латинським коханцем. Синопсис. Чоловік, який зробив кар'єру на спокушанні багатих жінок похилого віку, повинен переїхати до своєї сестри, де починає пізнавати сімейні цінності. Світова прем'єра у квітні 2017-го. У 2010-му Сьюкі Уотерхаус почала робити перші кроки у кіно, а на сьогоднішній день уже впевнено крокує цією індустрією. На початку 2016-го відбувся реліз картини «Гордість і упередження» і «Зомбі» за її участю. Ще 2 чекають свого виходу. Уже є 2 проекти на 2017-й і один на… Власне, це ще треба з'ясувати. Мова про картину «Assassination Nation». У ній йтиметься про 4 дівчат-підлітків, до яких приковується увага всього світу після інформації, злитої невідомим джерелом. Яка роль дісталась Уотерхаус, поки не уточнюється, натомість є дані щодо її колег по знімальному майданчику. У фільмі також зніметься співачка Абра. Зйомки почнуться на початку наступного року.